Після виснажливого сезону найкраща тенісистка України Еліна Світоліна приділила час своїм вболівальникам. Кожен охочий міг поставити своє питання шостій ракетці світового рейтингу та отримати від неї автограф. Побував на зустрічі і наш кореспондент Ілля Іскра. Еліна Світоліна і десятки вболівальників навколо неї. Автограф-сесія спортсменки в Києві викликала чималий інтерес. Світоліна – справжня зірка. Успішна спортсменка і приваблива дівчина. Зовнішній вигляд має дуже велике значення і під час матчів також. Я стараюсь добре виглядати, тоді ти будеш добре себе чувствувати, да, впевненість буде і в настрої. Для мене це важливо. І я завжди задумуюся об цьому. Ну, коли я виходжу на корт, я завжди стараюсь концентруватися тільки на тенісі і на всі 100 віддаватися іменно тому моменту. 5 перемог на турнірах WTA та рекордне третє місце світового рейтингу. Такими здобутками для Світоліної відзначився минулий сезон. На жаль, завершити його в топ-3 не вдалося. За результатами підсумкового турніру в Сингапурі Світоліна відступила на 6-те місце. Я выиграла много турниров в этом году и играла очень на высоком уровне, очень стабильно. И для меня было очень важно попасть в Сингапур. Я это сделала. И закончить, конечно, на 6-м месте немножко не так, как хотелось, но все равно я провела очень хороший сезон. Зупинятися на досягнутому 23-річна тенісистка не збирається. На наступний сезон завдання ще вищі. Задача всегда стоит быть первой и выиграть большой шлем. Это всегда у меня по максимуму я ставлю себе задачи, но я стараюсь постепенно двигаться к ним, потому что очень важно, чтобы была стабильность во всем сезоне, так как он очень длинный. Зараз перед Світоліною стоїть нелегкий вибір. У лютому збірна України у рамках Кубка Федерації в гостях зіграє з Австралією. Не виключено, що Світоліна допомогти своїй команді не зможе. Это возможен факт, потому что матч будет проводиться в Австралии, и тогда я пропускаю два самых больших турнира, ну, одни из самых больших турниров в начале года, поэтому это стоит очень большой вопрос, не только для меня, и для всех, кто из Австралии тоже, и для нашей команды, то есть мы будем думать и смотреть уже чуть-чуть позже. Головним завданням для Еліни наразі є відновлення та відпочинок, щоб вже у новому сезоні та із новими силами підкорювати нові вершини.